На час новорічних та різдвяних свят для станції Тернопіль попередньо визначили 7 додаткових потягів. Основний напрямок – це Київ, Одеса, також 226-й поїзд буде до Харкова, Ужгород-Харків курсувати. Ну, значить, ну і безумовно, значить, поїзд також йде, значить, до Черкас. І ще один потяг, чи, як кажуть залізничники, пара потягів, частково змінить існуючий маршрут. Восьма пара поїздів – це буде сьогоднішнього дня змінне і буде курсувати, значить, через Тернопіль, але вона буде проходити через Чортків. Значить, Чернівці, Чортків, значить, оцей регіон, який, ми будемо казати, південний, з Заліщик також можна буде виїжджати, значить. Тобто Софіївський поїзд, 59-й, 60-й. Аби не було ажіотажу ближче до свят, Михайло Жуков запрошує пасажирів купувати квитки на святкові дні завчасно. Будь ласка, значить, попередній продаж з 6, 7, 8, 9 каса, також сервіс-центр. Значить, є в нас телефон 47 24 24 по замовленню. Ну, помімо того, що, значить, розуміють, що продаються через інтернет, значить, також квитки можна придбати. Завчасна купівля квитків допоможе попередньо побачити запити пасажирів на поїздки у свята. І якщо виділених потягів та вагонів не вистачатиме, їх додадуть, каже Михайло Жуков.